Не ми Реброву, а вже сам Ребров повідомляє нам статистику. Після матчу він справедливо зазначив, що став рекордсменом за тими поєдинками, де пропускали першими, але при цьому перемагали. Ми вітаємо усіх болівальників збірної України з дуже важливою перемогою, вольовою перемогою, якраз у стилі Сергія Станіславовича. Дякуємо за вашу активність під минулим випуском. Сподіваємося, що цього разу, вже з позитивної причини, ви також разом із нами ми будете обговорювати побачене. Це подкаст UA Football Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали! Усім привіт! Звичайно, одним з головних питань був стартовий склад від Реброва. Ну, в цілому заміни, які зробив наш тренер, були логічними. Та й прогрес у виконанні наших футболістів, плюс, ну, з точки зору самої гри, він теж був помітним. Було краще, якщо двома словами, ніж з Румунією. Так, зокрема, Трубін реально заслужив на свій шанс. Анатолій просто витягнув збірну під час цього потужного дебюту від збірної Словаччини. Він втримав нас у грі, він зробив свою роботу. Адже інакше ж бути не могло. Словаки багато сил витратили на Бельгію, екстремально багато. Вони побили там рекорди за кілометражем, тому вони розуміли, їх вистачить лише на тайм, дай Боже. Їм треба тиснути от прямо зараз, з перших хвилин, їм треба забивати і потім відходити. У них це зробити вийшло, в сенсі тиснути, забити. Про те, що було далі по матчу, саме другий тайм, де вже словаки програли, ми хронологічно, звичайно ж, пізніше теж зачепимо. Тобто прогрес був значний від нашої команди. Перший удар у площину воріт на 13-й хвилині, а не на 77-й, як з Румунією. Збірна України не стояла на місці. У неї було значно більше активності, значно більше бажання. Атак, нарешті, атак. Ще навіть до перерви за рахунку 1-0 на користь словаків ми атакували. Так, дуже сильно допомогло, що далі вже словаки були ніякими. Але я б не сказав, що і ми з Румунією взагалі нічого там не робили. Так, ми грали погано, але все ж таки ми грали, ми ресурс теж витрачали, тому більш-менш, ну, як рівні умови. Поєдинок, який видався досить тяжким, а поєдинок, який, на жаль, не завершився там прям супервпевненою перемогою, але з іншого боку ми побачили досить такі приємні дзвіночки. По-перше, збірна стала більш мобільна, тобто гравці почали йти бігти в атаку. Не просто там стояти всі, намагатися знайти когось пасом, а бігти в атаку. Омолодили півзахист. Півзахист прям дав силу, дав міць, і мені здається, що, ну, цей півзахист є більш конкурентно спроможним на цьому Євро. І Брашко, і Шапаренко, ну, взагалі круто. А що стосується Шапаренко, мені здається, взагалі те, що Луческу в свій час опустив його і зробив такого бокс-ту-бокс, то це для нього зіграло прям супер в позитивний край. Тобто він адаптувався, він може грати як диригер, він може нормально розпасовувати, він може добре зіграти в захисті, якщо це потрібно. Завжди намагається бути в центрі події, намагається віддавати непогані передачі, намагається допомагати команді. Що стосується взагалі складу, ну, по-перше, було очевидно, що не буде грати Лунін, тому що, ну, коли у вас в складі є плюс-мінус три рівноцінних кіпера, я не буду їх порівнювати там, наскільки хто краще, то якщо ти помиляєшся, ти будеш змінений. І це нормальна ситуація. Тому що ті, хто кажуть, що там не потрібно змінювати Луніна, тому що це його зламає, а ви не думаєте за гравців, які сидять під ним? Ну, тобто, якщо гравець провів поганий поєдинок, інший гравець це бачить. І ви не ставите іншого гравця, мотивуючи це тим, що ви там порушите психологію гравця, який помилився. Але що потрібно зробити тоді гравцю, який сидить на лавці, для того, щоб він міг вийти та зіграти поєдинок? Ну, що йому потрібно зробити? Тобто, вже всі передумови є для того, щоб він вийшов. Трубін вийшов, Трубін показав клас, питань взагалі ніяких немає, тому що супер впевнено, провів як мінімум 3 суперсейві, і це те, що я кажу завжди, коли ми там говорили і оговорювали там поєдинки Реалу, що топовий кіпер повинен мати суперсейви, тобто топові сейви, які, на які не спроможні інші кіпери. І це основна моя завжди претензія до Луніна, тому що Лунін не робить ці сейви.
Трубін зробив 3 в цьому поєдинку, питань ніяких немає, тому що, ну, реально, суперматч від нього. Що стосується далі? Далі це зміни, які відбулись у нас справа. Вийшов Тимчик. Для мене не досить очевидний цей варіант, тому що, як на мене, Конопля є більш пріоритетним варіантом. З іншого боку, тут, можливо, це було ще пов'язано з тим, що вийшов Ярмоленко, і тому зробити таку зв'язку для того, щоб вона була більш мобільною. В цілому, напевно, щось в цьому було. Не можу сказати, що це спрацювало, але в цілому нормально. Півзахист. Як на мене, зараз Шапаренко виглядає так, що якщо такі поєдинки в нього там будуть ще 2-3, може 4, то може його хтось і купить. Ну, тому що йому вже, чесно кажучи, досить потрібно перейти в якусь європейську команду. Вийшов також Брашко. Це проблема, про яку ми вже багато разів казали, проблема Степаненка, того, що в нас немає опорника, який може змінити Степаненка і при тому не загубити цю якість, яка є в Степаненка. Але в цілому час бере своє, і зараз Степаненко вже грає на рівні тих гравців, які грають в старті в збірні, тобто, наприклад, Брашко, і в цілому питань взагалі ніяких немає. Ну, тобто, якщо ви не можете добратися до рівня, який був у Степаненка, Степаненко просто опускається до рівня, який в нього вже є, в його там майже 35, і все. І тоді, в принципі, знайти опорника, який грає як він, це не досить така складна ситуація для збірної України. Брашко відіграв круто, як на мене, відіграв стабільно. Вже немає того, що було в його перших поєдинках, тобто він там десь тремтів, десь міг загубити м'яч, в цьому поєдинку все класно зробив, як на мене. Далі, Ярмоленко. В принципі, проговорили, я думаю, що тут зв'язано більше з тим, що Циганков не готовий, і в цілому Ярмоленко провів непоганий поєдинок. Від нього я, чесно кажучи, очікував більш точні передачі, тому що 2 його передачі були, ну, просто супер погані. Одна на загострення, а одна в центр. І мені це запам'яталось, і, чесно кажучи, я не дуже задоволений тим, що він зробив. Тому що, ну, такі обрізи, вони не є добрими, чесно кажучи. Але, в цілому, нормальний поєдинок від нього. Дав стабільність, дав, можливо, варіативність. Трішечки розчарував Судаков в цьому поєдинку, тому що не загострював майже, намагався, але не виходило. Скоріше за все, тут зв'язано ще такий факт, що по ньому грали. Грали досить стабільно, не давали йому не пробувати нічого, але, з іншого боку, якщо б він розпоряджався м'ячем більш швидко, тобто віддавав передачі, там, на загострення, віддавав передачі під удар швидко, тобто не тянув, мені здається, тоді було б все класно. Тобто він тоді б зміг би, ну, якось більш розкритися і більш допомогти команді. Але в цілому нормальний матч, немає питань. Ще хотів би поговорити про Мудрика. Ну, чесно кажучи, я не хочу його там критикувати. В цілому непоганий поєдинок від нього, чесно кажучи, як той, так і цей. В цілому нормально. Але, ну, ось ти вивалюєшся один на один. Ти бачиш справа вже там 2 гравці, то просто штрокни той м'яч просто на дальню штангу. Там, ну, настільки очевидний варіант, не потрібно ні бити, не потрібно якісь ложні замахи робити, просто на дальню. Там Ярмоленко, який заб'є, просто штрокни його туди. Ну, я розумію, що там на Яремчука віддати було складно, але на Ярмоленко віддати було, ну, супер легко. Немає в нього цього, я не знаю, можливо, це розвинеться. Він поки що більш-менш молодий, але є питання. В кожному поєдинку є питання. Перший гол – це вкидання з ауту. Там Ярмоленко і Тимчик, як на мене, трішки недопрацювали. Андрій дивився спокійно, як йому за спину забігає гравець. Олександр дуже вальяжно зустрічав. І помилка Зінченка, вона остання в цьому ланцюжку, звичайно, найбільш фатальна. Такі думки відразу закралися в мене в голові. Ну, все, тепер румуни хлопають бельгійців. В останньому турі будуть зі словаками врешті-решт перше місце розігрувати. Ну, звичайно, румуни все ще можуть хлопнути бельгійців, ми записуємося до цього поєдинку, але, на щастя, саме Україна свою задачу виконала, вона виграла. Повертаючись до голу, тому що я відволікся, Зінченко невисокий хлопець. Ну і плюс до цього він позицію обрав не супер, він п'ятився. Він не дивився собі за спину, він грав по м'ячу, треба ж оцінювати все ж таки розташування суперника, тобто тут його помилка очевидна. Перша думка в мене така виникла, може
зі шансом мав грати хтось інший. Потім вже на повторі глянув, ну зрозуміло, що все ж таки ні. Але, як то кажуть, хочете прикол? Зінченко у цьому матчі виграв 5 з 6 верхових дуелей. Тобто єдине, яку він програв, це гол Шранца. Гол після ауту, взагалі, ну дуже така, як на мене, дурна ситуація, тому що, по-перше, ну з ауту, коли просто перекидає двох гравців і ніхто не встигає, це, ну, раз вже помилка. По-друге, Зінченко, я взагалі не розумію, що робив. Я б зрозумів, якщо б його відштовхували. Якщо б його відштовхували від м'яча, чуть-чуть підштовхнули, відійшли назад, крок, це нормальна ситуація, і забили гол. Тоді питань немає. А коли тебе не відштовхують, тобто, ну, ти просто сам намагаєшся стрибнути в тому місці, де ти не достаєш до м'яча. Незрозуміла якась дія, яка не несе ніякого велью. Просто стрибнув. Навіщо то? Він не додотягнувся, він просто обрав неправильну позицію. І це все. Як на мене, це проблема. І якщо б не було першого голу, то, можливо, б гра склалася більш-менш класнішою, по-перше, і більш-менш такою, не такою емоційною. Все ж таки, емоцій багато тут було виплеснуто, і подивимось, чи вистачить емоцій на матч з Бельгією. А так, в цілому, ну ось цей момент все ж таки Зінченко слід проробити і зрозуміти, чому він не грає за Арсенал. Він може віддати непогану передачу, як він зробив з голом, але він може і помилитись. А оці 1-1, і при тому, що він не є якимось там Марсело або Арнольдом, який може віддати 20 гольових передач за сезон, а інший міг забити там 7-8 голів за сезон. Він не може зробити ні те, ні інше, тому все ж таки, як на мене, йому потрібно більш сконцентруватись на тому, що він вже є лівим захисником, навіть в збірній. Це, мені здається, це навіть не вимушена супердія така, що він грає зліва. Так, немає Миколенко. А тут ще і те, що, в принципі, в центрі поля зараз гравці сильніші нього. Я скажу так, Шапаренкові однозначно час переїздити до Європи. Виходить, що хотіли ми продати Судакова на цьому Євро, а поки ми на турнірі продаємо Шапаренка. Я думаю, що не якби ота складна і дуже прикра травма коліна Миколи, то він би вже грав у Європі. Один сезон так точно. Пане Суркісе, Ігоре Михайловичу, відпускайте після Євро Миколу, будь ласка, вам мільйони у бюджет, збірній допомога в плані прогресу. Що можу сказати про гол? Робочий, перший гол нашої збірної, і Зінченко там вибачився за свою помилку, і Микола теж бездоганно відкрився. Гол, який забили ми, гол, як на мене, імені і Зінченка, і інших гравців, тому що атака реально вже заглибнулась, але після цього її якби воскресили, можна так сказати, зіграли всі дуже швидко. Тут ще слід відмічати, що зліва опинився не Мудрик, а, якщо не помиляюсь, Судаков, і він відразу віддав на Зінченка, який прострелив і просто попав в ногу, мені здається, Шапаренко. Ну, тобто, передача була реально класна. Прям в ногу, і Шапаренко пробив супер. Навіть Ребров спочатку не повірив у те, що цей пас Шапаренка, ця закидушка на Яремчука, вона пройде. До речі, там треба також відзначати Забарного, як він класно розрізав на Шапаренка. Теж круто. Але якщо про Миколу, просто клас. Це гол плюс асист. І, до речі, Романо в цьому голі теж виправився, тому що, пам'ятаєте, як він жахливо викотив на Мудрика, там 2-2 вони виходили, і просто жахливо покотив, Мудрика загнав у кут, тож, ну, своїм голом теж Яремчук вибачився. Звичайно, ну, треба розуміти, що пощастило, можна сказати, збірній України, голкіпер застряг у напівпозиції, ані туди, ані сюди, і це нагадування, що футбол – це завжди про помилки. Ну, причому в інший бік це також працює, не тільки ж в наш воно повинно завжди працювати, в інший також. У першому голі з Шапаренком теж, між іншим, він класно, так, відкрився, він орієнтувався в просторі, але захисники з ним погано все ж таки зіграли. І, ну, в цілому Словаччина, це вже сказано, вона була не готова на другий тайм, так? Але це ж не проблеми збірної України. Проблеми були б збірної України, якби наша команда цим не скористалася, цими помилками від Словаччини, точніше.
До речі, я не знаю щодо того, щоб, типу, Яремчука там випускати на Бельгію з самого старту, він заслужив. Все ж таки, давайте поважати теж Довбика, його роботу. От моя думка, ну, за те, що він добряче потягав Шкрініра, цю кампанію у захисті у Словаччини, він вимотав їх, це також респект. І Роман все ж таки зараз виглядає як крутий джокер, і, ну, не треба ламати те, що за цих умов, в принципі, класно працює. І другий гол більш яскравий, тому що, по-перше, просто супер передача від Забарного. Ну, мені здається, відразу до рейтинга плюс один з десяти, тому що, ну, прям класну передачу віддав на Шапаренко між лініями, там, якось між захисниками, між нападниками, між всіма просто. Віддав на Шапаренко, Шапаренко розвернувся, подивився, побачив, що вже немає Довбика, який стоїть, а є Яремчук, який біжить, і віддав на Яремчука. Яремчук, ну, зробив все просто супер круто, тому що він прийняв м'яч, він на фізиці нормальній прийняв м'яч і проштовхнув його просто. Я не думаю, що там можливо було зіграти якось краще, тому що, ну, як на мене, він зробив все реально непогано. Так, досить кволий удар, можливо, потрібно було трішечки сильніше для того, щоб Шкрініар взагалі не достав цей м'яч. Але в цілому, мені здається, що все ж таки було зроблено все дуже круто. Атака просто в три передачі, ну, мені здається, навіть в дві. Забарний на Шапаренка на Яремчука. Ну, Яремчук зробив два дотики. Цей гол мені дуже сподобався. Такі голи в нас повинні бути. Тому що от всі кажуть, що у нас там одна з найкращих збірних, яка була за 30 років там. І таке інше. Але, ну, ця збірна тоді повинна показувати щось неординарне. Гравці буде повинні показувати щось неординарне. Як на мене, то в наступному поєдинку ми можемо очікувати, що вийде Яремчук відразу, і це не буде проблемою. Тому що Яремчук нас вивів на це Євро, і Яремчук і далі, ну, намагається тягнути наскільки може, і в принципі показує реально класну гру. Колега Ігор Сем'єн на своєму телеграм-каналі «Рейтинги посів і коефіцієнти» гарно розписав, який результат оптимальний для збірної України у матчі Бельгія-Румунія. Цей матч пройде сьогодні ввечері, сьогодні це 22 червня, о 22:00 буде стартовий свисток, і давайте, звичайно ж, з турнірної таблиці почнемо станом на зараз. Румунія. Один матч, три очки. По голам, ну, 3-0, тобто різниця забитих пропущених. Україна 2 матчі, 3 очки, голи 2-4. Словаччина 2 матчі, 3 очки, голи 2-2. І Бельгія 1 матч, 0 очок, голи 0-1. Тож, якщо Румунія переможе Бельгію, давайте уявімо, Україну тоді в останньому турі влаштує будь-яка перемога над Бельгією, виведе у плей-офф, ймовірно, також нічия. У випадку поразки від Бельгії нам потрібно буде, аби Словаччина програла Румунія, ну, тоді можна навіть фінішувати другими. Якщо Бельгія переможе Румунію, тоді в останньому турі нас влаштує будь-яка перемога над Бельгією, нічия влаштує у випадку, якщо матч Румунія-Словаччина буде переможець. У випадку нічиєї України з Бельгією та нічиєї Румунії зі Словаччиною, там все буде залежати від того, з яким рахунком Бельгія у другому турі переможе Румунію. І якщо Бельгія і Румунія зіграють в нічию, тоді нас влаштує будь-яка перемога над Бельгією, влаштує нічия. У випадку поразки від Бельгії нам потрібно буде, аби в третьому турі Словаччина не взяла очки в матчі з Румунією, тоді буде третє місце і шанси на плей-офф. Я дякую Ігорю за те, що все докладно розписав, і я мав відповідну можливість у цьому подкасті цю інформацію процитувати для вас. Ну що, друзі, життя налагоджується. Грати проти цієї Бельгії можна, у неї є слабкі місця, ну, не ідеальний захист, зокрема, але Україні, ну, самі треба підтягуватися, щоб сподіватися на позитивний результат у цьому матчі. Треба додавати у пресингу, треба додавати у командній взаємодії, треба, знову ж таки, витримати цю навалу на старті, яка точно буде 100%. У нашому активі, от з дивідендів, більш ніж доба на відновлення у порівнянні з Бельгією, і цим теж треба користатися. Я не буду дорікати, якщо ми з припаркованим, самовідданим автобусом пройдемо у плей-офф, там, переможемо Бельгію. Найголовніше у цьому матчі, ну, результат, звичайно, також можливий, я тут не буду якось, ну, віляти. Найголовніше, щоб не було байдуже, щоб віддавалися хлопці на полі, і щоб це було гідно.
Це був подкаст UA Football Audio Думка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати. Там і слухайте. Якщо користуєтеся чимось типу Apple подкастів, там, де можна протиснути 5 зірочок, відгук залишити, то обов'язково це робіть. Ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Не забувайте допомагати нашій армії регулярно, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, традиційно ми його залишаємо. Друзі, не потрапляйте у положення поза грою і вболівайте за збірну України. До нових зустрічей!